Боротися із забудовою приозерної території вирішила ще одна група активістів. Виїзну нараду поблизу водойми провела громадська рада при Державній екологічній інспекції в області. Попри те, що на цій темі різні ініціативні групи вже не перший місяць ламають списи, обіцяють звертатися до влади та правоохоронців. А якщо не допоможе, спробують шукати правди у суді. Ми як громадська організація, ми можемо звернутися до суду на стороні міста, на стороні громади міста Івано-Франківська, якщо міська влада не зробить таких кроків, які ми їм рекомендуємо. І будемо вести таку судову тяжбу. Та попри всі намагання громадської ради, в екоінспекції кажуть, впливати на незаконні будівництва не можуть, адже це не в їхній компетенції. Водночас під час планової перевірки виявили, що неподалік міського озера будівельним та побутовим сміттям було засипано менші водойми. Вони, як відзначають фахівці, входили до системи живлення та очистки великого озера. Тож за цим фактом звернулися до правоохоронців та чекають на результат. Працівниками інспекції, які в той час здійснювали даний плановий захід, було виявлено, що на території, де були раніше озера, проходить їх засипання побутовим сміттям, а також будівельним сміттям. Там працював якийсь там трактор, на що нами відреаговано, нами викликано поліцію, в процесі поліція під'їхала, в процесі було викликано, поліція вже сама викликала слідчих. Державна екологічна інспекція в даному випадку вжила вичерпних заходів для того, щоб не допустити тривання цього порушення. Між тим, активісти обіцяють піднімати тему забудови не лише навколо озера, а й в інших частинах міста, а також області. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.